отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. Кіркоров зберігає п'яту точку на Донбасі. Російські пропагандисти націлилися на Варшаву. У Білорусі налагодили серійний випуск конкурентів Лукашенка. Сьогодні поговоримо про ці та інші новини країни 404 і добряче посміємося. Пам'ятаєте, ми розповідали, що така дивна субстанція, як Діма Білан, їздив на Донбас, бо відвідав голу вечірку. Прийшла черга іншого учасника голої вечірки прикривати свою п'яту точку нібито щирими намірами. І ним став ніхто інший, як оральний співак Філіп Хєрхоров. Він вирішив виступити перед загарбниками в тимчасово окупованій Горлівці. Щоб не травмувати вас, ми змінили спів Кіркорова на більш відповідний звук. Перше, що кидається в очі, це скромний вибір вбрання, а друге – взагалі його наявність після голої вечірки. Шкода, адже Філіпок міг вибрати більш цікаві наряди для цього виступу. Щоб окупанти по одягу розуміли, що перед ними виступають свої. Йо-моё. Діма Болван забрав собі з Донбасу кота. То ли он говорит спасибо, золотые руки, ты молодец. Кіркоров, напевно, забрав іншу українську тварину, величезного чеширського кота Лоліту Мяулявську. Одразу ж на приїзд сина Бедроса відреагував пузатий ескадрон ДНРівських козаків, які проти виступу цього персонажа. Ми, козаки Донецької Народної Республіки, виражаємо своє негодування по поводу приїзду к нам певца Філіпа Кіркорова. В то время, когда наши бойцы на передовой борются с фашизмом и сатанизмом, этот певец участвует в различных сомнительных вечеринках. Ми требуємо відміна концерту Філіпа Кіркорова в Донецькій Народній Республіці. Хочеться сказати, що сумнівна вечірка – це сама так звана ДНР. Тому він на своєму місці. Ну, ні. До цього козаків Білан не бентежив, а Кіркоров чогось не припав до душі. Мабуть, просто подарів їм один тільки взгляд. One second, okay? Не хочете, щоб до вас приїжджав Кіркоров? Повертайтесь до складу України. Сюди він уже точно ніколи не приїде. Пропагандисти на РосТБ міркують на різні теми. Найпопулярніші слова з їхньої промови – нападати, захищати, звільняти. Ми ні на кого не збираємося нападати. Ні на Європу, і Сергій Борисович насчет Польщі. Із перших секунд брехня, адже Путін так говорив про Україну, як про братський народ. Що сталося пізніше, всі ми прекрасно знаємо. Я просто напомню, що мені точно так же. Ні на кого не нападає. І исключительно обеспечую свою безопасность. Дивлячись на ці студійні пики, то на їхню безпеку зазіхає тільки алкоголь і маразм. Ось від нього б вам захищатися. Спочатку від набігів астраханських і казанських, потім кримських ханів, як-то незаметно дійшли до Сахаліна. Чого ви там не залишилися? Усім би легше було. Поэтому то, що ми не будемо нападати, а ми дійсно не збираємося ні на кого не нападати. Це не означає те, що Варшава ніколи не була і не буде російським містом. Ну, після війни з Україною ви навіть на дітей з палицями напасти не зможете. Подивіться на чисельність своєї армії і Чорноморського флоту. Та взагалі кількість втрат, подивіться. Якщо коротко, там жесть. І розберіться, що для вас означає російське місто. Адже поки що це синонім до слова «руїни». Є така подія, яка давно втратила сенс – вибори президента Білорусі. Так ось, чергові будуть у 2025 році, і вже з'являються конкуренти Чикчирика. Тільки проблема в тому, що вони всі як один зроблені під копірку. Ми всі боролися для того, що ми всі сажені, переписування нашої історії. Особливо касається попиток переписування історії Великої Отечественної війни. И вклада советского народа в великую победу. Всегда поддерживала и будет поддерживать Москва. Ведь сильная армия – это мир в стране. Аж моторошно, погодьтесь. Але автор промови з КДБ Білорусі навіть не спробував поміняти місцями фрази, просто натиснув «Відправити всім».
Лукашенко раніше налагодив серійний випуск дронів Starlink, а тепер у серійне виробництво пішли конкуренти. Усі кандидати за своїми нутрощами однакові, тільки у них на дупі клеймо з різними інвентаризаційними номерами. Записувався, тому що треба було займатися цим ділом. Ну і якщо ви не вірите, то трохи вам відео окремо. ЛДПБ завжди підтримувала національний язик і культуру. Ну, напоминаю, у нас було і завжди буде два государственных языка. Мы всегда выступаем за поддержку регионов Республики Беларусь. Наши деревень, сел, що тут казати? Не здивуюсь, що скоро і сам Лукашенко виступить із цією промовою. Навіщо ж міняти? Промова ж хороша. У Росії проводять акцію до виборів «Обміняй свій голос на пакет продуктів». Я Ірина Ніколаївна Лівіцька з нового оскола Білгородської області. Сьогодні отримала подарок від нашої адміністрації за те, що согласилась проголосувати за Владимира Владимировича Путіна. Бабуся, взагалі-то це називається бартер або обмін, але ніяк не подарунок. Адже подарунок – річ, яку дарують за власним бажанням безкорисно. Мене ніхто об этом не просив, але я була дуже сознательною комсомолкою, ініціативною, активною дівчиною. Ну, те, що ви свідоме, тут питання. Комсомолу вже давно немає, та й щодо дівчинки є питання. А чого то все не таке, да? Чого? Хоча хто його знає, Росія велика. Не здивуюся, якщо десь є ще будгазони, суботники і значки видають. Тим більше черги за дефіцитними товарами у них і є. Тому всі, прошу вас всіх, хто тільки любить подарки від Владимира Путіна, прийти в адміністрацію и получить свой пакетик с продуктами. Делать ничего не надо, только получить свой талон и пакетик и сказать, что вы голосуете за нашего президента и любите Россию. Тут два варианти. Або бабуся західний іноагент, який розкриває корупційну схему Путіна. Або вона бідна, але дуже хитра бабуся, яка ділиться секретом, як легко отримати від влади пакет їжі. Сьогодні я буду сита, а завтра буде сита вся Росія. Бабуся, напевно, шкодує, що вибори так рідко. От би Путіна обирати раз на тиждень, ну або хоча б місяць. Жителю Липецької області довелося повзти додому на колінах через ожеледицю, яку чиновники не в змозі усунути. Чиновники не те, щоб не в силах, вони просто вже не знають, як поставити на коліна свій народ. Ось погода допомогла. Ось це так поворот! Упевнений, що в російських новинах скажуть, що він просто справжній патріот, який не може просто відірватися від землі російської. Трохи гарного настрою від наших хлопаків із фронту. Відео називається «Коли зайшов не в ту маршрутку і вже їдеш із хлопцями на нову роботу». О, не в ту маршрутку зайшов, я на Спасибі нашим воїнам із ЗСУ за гарний настрій, а головне – за нашу безпеку.